У дворі мечеті збирається, за нашими підрахунками, більше з півсотні людей. Розпочинають відкриття будинку для молитви з гімну України та зачитують Коран. Сакіна Романова до відкриття мечеті у Кам'янському їздила молитися у Дніпро та Київ. Важливо для нас відвідувати мечеть, тому що в п'ятницю проводять колективну молитву. І те, що ми спілкуємося з іншими мусульманами. Ми можемо просто прийти поспілкуватися, поговорити про те, що може комусь потрібна якась допомога. Для любого мусульманина посещати мечеть. Для будь-якого мусульманина відвідувати мечеть дуже важливо. Я вважаю, що зараз дуже багато зміниться з відкриттям мечеті. Дуже багато у нашому місті мусульман похилого віку. Їм дуже важко їздити в інші міста. І от зараз, коли у нашому місті з'явилася мечеть, відвідування стало більш доступним. Посещення стало більш доступним. У Кам'янському мешкає близько 600 мусульман. Раніше люди молилися вдома або їздили у мечеті до інших міст. Тому дім молитви у їхньому місті був необхідний, розповідає голова мусульманської громади Віталій Оверко. Нагальна потреба є, навіть коли є три мусульманина, і так же, якщо один, що нам потрібно і починати життя у мечеті, і закінчувати його також у мечеті. Тому потреба є. Є мусульманин, є потрібність у мечеті. Люди повинні йти до мечеті, що вони повинні єднатися, що вони повинні збільшувати свої знання щодо релігії Аллаха і розповідати і розповсюджувати ці знання в нашому місті. Облаштували мечеть протягом 2 років за рахунок благодійної допомоги. Тут мусульмани зможуть не лише молитися, а й вивчати арабську мову. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.